Запитали репортери, чи буде захищати США в рамках Альянсу, в рамках НАТО Фінляндію, якщо вона піддасться загрозам з боку Росії. Ну от, що сказав 47-й президент, давайте послухаємо. Ви вже давно боретеся з Росією. Скільки років ви не прямо боретеся з Росією з того? Ну, скажімо так, ми керували нашими відносинами з 1300 років, з приблизно 30 сутичками, але на нашому кордоні було дуже мирно після Другої світової війни. Так, але ми було мирно на нашому кордоні з зимової війни та війни продовження. Ви купуєте льодоколи з Фінляндії. Так. А що, якщо Росія і Володимир Путін нападуть на Фінляндію? Ви захищатимете Фінляндію? Так, я б захищав. Вони члени НАТО. Я б захищав. Вони чудові люди, але я не думаю, що це станеться. Я не думаю, що він це зробить. Так. І я думаю, що шанси на це дуже-дуже малі. До речі, в тому ж таки виступі він сказав, що Фінляндію ми будемо захищати, а от Іспанію, можливо, доведеться виключити із Північно-Атлантичного альянсу. Ну, по-перше, там же ж механізми важкі, тому вихід з НАТО або виключення з НАТО не є таким простим, як каже Трамп. До речі, я вам нагадаю, що цікаво, що при першій каденції, перед тим, як Трамп заступив на першу каденцію, чи в проміжку, от вже не пригадаю. Але теперішній його держсекретар Марко Рубіо був творцем законопроекту, який ускладнював вихід США з Північно-Атлантичного альянсу. Знаючи, що в першій каденції, а, до речі, це після першої каденції було, знаючи, що Трамп погрожував вийти з НАТО з тих чи інших причин. Так от, чому Трамп згадав про Іспанію? Тому що, ви знаєте, був саміт Північно-Атлантичного альянсу влітку в нідерландському місті Гага, і, відповідно, там же ж натиснув Трамп, ну, до цієї зустрічі. На цій зустрічі вже прийняли відповідні нові видатки, що до 35-го року кожна країна Північно-Атлантичного альянсу повинна виділяти на альянс, на оборону 5% валового внутрішнього продукту. Наразі ніхто з європейських країн не досягнув цього рівня. Планується до 35-го аж року, тобто 10 років до цього йтимуть, але на низу цієї таблиці, хто нам виділяє найбільше, відповідно, знаходиться Іспанія. Ну, Іспанію можна зрозуміти, вона дуже далеко, так? Вона біля моря собі, біля океану, і там тепленько, комфортно. Вона взагалі, я думаю, іспанці, до речі, зараз навіть відмовляються говорити про війну в Україні, тому що це їхні проблеми. Але от чому сказав Трамп? Тому що Іспанія та країна, яка найменший відсоток виділяє на оборону зі свого бюджету. Є повідомлення від Укренерго. Внаслідок масштабної ракетно-дронової атаки пошкоджені енергетичні об'єкти у кількох областях, що спричинило знеструмлення значної кількості споживачів. Як повідомили в Укренерго, найскладніша ситуація у місті Київ, Київській, Харківській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. Для стабілізації ситуації в енергетичному енергосистемі у частині названих регіонів, а також у Запорізькій та Дніпропетровській областях запроваджені аварійні відключення через наслідки попередніх ворожих обстрілів. На Чернігівщині місцевим обленерго запроваджений графік погодинних відключень обсягом однієї черги, йдеться у повідомленні. В Укренерго також наголосили, що енергетики роблять усе можливе, аби якнайшвидше повернути пошкоджене російськими обстрілами обладнання в роботу. Аварійно-відновлювальні роботи тривають у кожному з регіонів, що постраждав від ворожих атак. При цьому зазначається, що споживання електроенергії залишається високим та загалом відповідає сезонним показникам через утримання хмарної погоди на всій території України. Це зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зростання рівня енергоспоживання із загальної мережі. Зберігається необхідність ощадливого енергоспоживання. Якщо у вас є світло, будь ласка, не вмикайте кілька потужних приладів одночасно упродовж цієї поточної доби, закликають в Укренерго. Нагадаю вам, що подібне ми вже з вами проходили, це для нас новина. Пригадуєте, 22-й рік також регулярно були відключення світла і попереджали нас, і просили на рівні і місцевої влади, і загалом в українській владі економити світло. Тому, друзі, справді, без потреби не вмикайте кілька приладів. Ви прекрасно знаєте, що це дає навантаження на мережу і, відповідно, буде збільшувати оцей період відключення світла. Давайте всі згуртуємось, будемо ощадливо, з розумінням
ставитись до того, що відбувається. Наголошу, це не залякування, а попередження і готовність. Обстріли такі подібні будуть продовжуватись з боку ворога, тому що мета Путіна – це він ж перемагати немає де. Він не може нічого зробити на фронті, а це якраз все, що він зараз має змогу робити. Це тероризувати українців, тероризувати інфраструктуру, робити життя українців нестерпним. Тільки він дуже кардинально помиляється в своїх прогнозах. Він думає, що таким чином він може змусити Україну та українців йти на якісь компроміси, пом'якшувати свою позицію, якісь стирати червоні лінії. Навпаки, це гуртує всіх українців і навпаки нагадує, хто такий Путін, що він робить і чому країна 404 не має права на існування. Сьогодні вже 10 жовтня, а Феодосія далі палає. Тому що вранці 8 жовтня ми дізналися прекрасну новину, що по Феодосії вгатили, влупили, і вона досі палає. Нагадаю вам, це ключовий напрямок, логістичний. Феодосія далі йде на Джанкой, логістика, залізниця. Вони переправляли паливо з цієї нафтобази на Херсонський і Запорізькі напрямки. Учора депутати Європарламенту ухвалили резолюцію, в якій закликали зняти обмеження на використання західної зброї Україною для ударів по військових об'єктах на території Росії. Також вони виступили за використання заморожених російських активів для підтримки України. Про це не йдеться у резолюції Європарламенту 9 жовтня. Вони ухвалили відповідний документ. Хочу наголосити, що резолюція має рекомендаційний характер. Європарламент закликає зняти обмеження на використання західних систем озброєння, переданих Україні проти військових цілей на території Росії, оскільки саме з них здійснюються атаки на населення України та критично важливу цивільну інфраструктуру. Крім того, парламентарі закликали ЄС та держави Групи 7 розпочати використання заморожених активів Російської Федерації для надання Україні грантової та кредитної допомоги, зокрема для посилення оборонних спроможностей у боротьбі з безпілотними загрозами. Я вам нагадаю, що направду останні 2 тижні, і 20 жовтня в Брюсселі, і наступні дні в Брюсселі, на найвищому рівні європейські лідери будуть проговорювати і 19-й пакет санкцій, там знову ж таки 2 ложки дьогтю в бочці меду, це є Фіцо і Орбан, які блокують цей пакет, звичайно ж, шукають для себе якусь вигоду. І також там будуть говорити про заморожені активи. З позитивних моментів це те, що Німеччина і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц змінили позицію. Вони тепер активно виступають за вилучення цих активів. Просто потрібно продумати правильні правові з юридичної точки зору механізми залучення цих коштів заморожених, левова частка яких, нагадаю вам, лежать в Бельгії, депозитарій Євроклір, там орієнтовно 140 мільярдів євро. І от чиновники бельгійські кажуть, що вони, в принципі, готові ризикнути і надати ці кошти. Чи як нульовий репараційний кредит, чи, можливо, випуск євробондів, які будуть ці єврооблігації викуповувати країни Європейського Союзу. Тобто вони готові до кроків. Але вони кажуть наступне. Слухайте, це є ризики, по-перше, з інвестиційної точки зору, тому що якщо ці кошти будуть залучені, відповідно, інвестори будуть вже дуже так обережно ставитись і до Бельгії в тому числі, тому що знатимуть, що кошти таки можна вилучати. Але, ці інвестори, до речі, мають знати, якщо вони починають війну геноцидну, то вони повинні розуміти, що ці кошти мають вилучатися. І також бельгійці кажуть, слухайте, давайте ми поділимо відповідальність і ризики усі, які будуть супутніми з вилученням цих коштів на всіх членів Європейського Союзу. Чи окремо, чи консолідованої більшості, це вже інше питання. Наразі проти лише категорично проти Люксембург і Франція. Бельгія ніби пом'якшила свою позицію.